У селі Гроза на Харківщині продовжують працювати правоохоронці. Прокуратура вивчає уламки російської ракети. Також на місці прильоту криміналісти. Я нагадаю, 5 жовтня в день росіяни вдарили високоточною ракетою «Іскандер» по сільському кафе. У закладі зібралися, аби пом'янути полеглого в боях односельця. 52 людини загинули, в тому числі 6-річна дитина. 6 лишаються в лікарні. Одна з жінок у вкрай важкому стані. Багатьох загиблих можна впізнати лише за ДНК-експертизою. 4 й досі вважаються зниклими безвісти. Нині у селі готуються до поховань. Туди вирушила моя колега Світлана Шикера. І репортаж далі. Село Гроза досі не може оговтатися від ракетного удару. Люди сходяться до того, що лишилося від кафе. На місці влучання від самого ранку працюють техніка та загони рятувальників. Продовжують розбирати завали. До руїн зруйнованої ракетою кав'ярні люди принесли квіти та дитячі іграшки. Рятувальники перебирають все буквально по камінчику в надії знайти рештки тіл, речі і документи загиблих. На місцевому кладовищі готують нові місця для могил. Розчищають землю, викорчовують кущі та дерева, бо загиблі є практично в кожному дворі. Ну і прилетіла ракета. Багато загинули. Загинули. Брат мій, невістка загинула, мама загинула. Багато знайомих загинуло, яких я знав. Ну, можна сказати, унічтожили одним ударом півсело. Просто півсело. Пані Валентина згадує, 5 жовтня в селі дозволили відкрити кафе, де поминали загиблого односельця Андрія Козира. Чоловік загинув ще на початку Великої війни. Він загинув десь в Донецьку, а його похоронили в Дніпропетровську. А тоді з Дніпропетровська його привезли сюди і це ж тут перезахоронили. Дуже знали, хороша сім'я, родичів у них багато. Жінка була вдома, коли по сусідній будівлі вдарили іскандером. Ну я то вискочила за двір, думаю, що ж воно, де ж воно бахнуло. Дивлюся, кафе горить, ото ж все. От. І дві дівчини приїхали, машину їх підвезли. От. І плачуть, кричать, на коліна попадали. А вона каже, тьоть Валь каже, там же всі на поминках. І тоді вже давай і я кричать криком, і наша Наташа Пономарьова, сусідка, подружка. І далі Валя, подружка, всі ж вони там були, всі погибли. Уламками ракети пошкоджено за 20 сусідніх будинків. Побиті дахи накривають плівкою. Наша задача зараз терміново надати допомогу всім, у кого постраждали майно. Складаємо відповідні акти обстеження зруйнованого майна, надаємо будівельні матеріали. 6 постраждалих залишаються в лікарні, 4 у відділенні інтенсивної терапії з дуже серйозними травмами. Одна жінка вкрай важка, була госпіталізована, вона зараз залишається в такому ж стані, вкрай важкому. Функція зовнішнього дихання в неї протезується апаратором штучної вентиляції легень. В неї важка міновибухова травма з ушкодженнями грудної клітини, черевної порожнини та голови. Без відпочинку працюють експерти. Криміналісти ідентифікують загиблих. На даний момент вдалося встановити особи 39 загиблих в Грозі. Інших неможливо опізнати без аналізу ДНК. 4 людей зникли безвісти. Серед них 2 дітей. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.